Штука 52. Ні, то ти по нулях набери. Нулі, щоб було видно. Та і так видно, що нулі. 0-0. Ніхрена не цей, не настріляв, нічого не насвітив. Штука 52. Тепер дивимося сюди. Штука 81. Цей самий бой. Тягнув, їбашив. Піздець, якби не прям, ще б мінус пішов. Пусть то саме. І це називається «пожалуйста». Ну я ж мінус не пішов, блядь.